Цей період був надзвичайно складним, зокрема, в першу чергу він був ускладнений якраз тими військовими подіями на півдні та сході України. Відповідно, одним із пріоритетів роботи обласної державної адміністрації було забезпечення оборони області та допомога Збройним силам України. Був ускладнений якраз тими військовими подіями на півдні та сході України. Відповідно, одним із пріоритетів роботи обласної державної адміністрації було забезпечення оборони області та допомога Збройним силам України. Зокрема, у березні 2014 року було створено оперативний штаб області, який пізніше переформатувався у Раду оборони області, який забезпечував координацію усіх силових структур, усіх відомств, для того, щоб організувати, забезпечити охорону стратегічних об'єктів на території нашої області. Їх, як ви знаєте, є надзвичайно багато. Також було створено на території області батальйон територіальної оборони. Триває його доукомплектація. Перша частина батальйону вже проходить бойове розлагодження на Рівненському полігоні. Надано матеріальну допомогу і організаційну допомогу, зокрема, якщо говорити про речове майно, обласною державною адміністрацією було організовано збір та передано на потреби військових 290 комплектів матраців та подушок, 300 комплектів польової форми. Також організовано закупівлю 420 спальних мішків. Частина з них вже надійшла нашим військовим, інші ще в процесі виготовлення. Надавалася так само інженерно-технічна допомога для благоустрою на полігоні. Зокрема, будівельна техніка також забезпечена нову свердловину для подачі води, забезпечено так само виготовлення рукомийників. Так само було ініційовано збір коштів на предмети індивідуального захисту для наших військових. В першу чергу мова йде про бронежилети, і сьогодні в другій частині ви зможете отримати інформацію про кількість коштів і яким чином вони використовуються.